У 2017 році Національний банк України повідомив населення, що у розробці знаходиться новий номінал української національної валюти – 1 тисяча гривень. Між тим, дизайн цього номіналу був засекречений у прямому сенсі. Ніхто не знав, ні яка особа там буде зображена, ні коли він буде надрукований. Відомо було тільки те, що було прийнято рішення 1 тисячу вводити в обіг колись у майбутньому. Андрій Зінченко разом зі студентами розробили дизайн купюри. Один з елементів автори зробили загадкою. Кількість сундуків та бочок, вона також має певний сенс, можливо, хтось догадається. Тобто вони не просто так зроблені ось саме у такій кількості. А тут я хочу, ну скажімо так, історична особа, як я вже казав, вона взята з марки «Укрпошти». Тобто ми дивилися, які можна взяти такі картинки, щоб нічиї ж права не порушити на інтелектуальну власність. І ми не присвоювали ці права, ми ніколи це не реалізовували. Між тим, це такий елемент, скажімо так, і навчальний, і все таке інше. Ось тут ви можете подивитися, ось такі зірки, вони є сині, зелені. Вони мають назву «Сузір'я Євріону», тобто це такий оптичний елемент, який розпізнається програмним забезпеченням, з яким працюють дизайнери. І це програмне забезпечення, якщо бачить ось таке розташування зірочок, воно точно знає про те, що робиться робота із фотокопією грошей. І може там зробити або зауваження, ну або, мабуть, якимось іншим чином, скажімо, не зберегти цю картинку. Якщо ви подивитесь, тут є елементи пов'язані і із, скажімо так, національними орнаментами. Скільки витратили часу на розробку купюри, Андрій Зінченко точно сказати не може. Скільки часу, сказати остаточно неможливо, тому що час витрачався не тільки безпосередньо на роботу там графічному редакторі, я підкреслю, графічному редактору, який не був вкрадений піратським чином. Вивчали дизайн інших держав грошей, вивчали курйози, які спіткали дизайн інших грошей, вивчали ті елементи, які, скажімо так, людям вдавалися цікавими у грошах інших держав. Це зайняло певний час. Хоча дизайн тисячної купюри, розробленої студентами, виграв, жодного елементу на новій грошовій одиниці не використаний. Нагадаємо, сьогодні Національний банк України вводить в обіг нову купюру – 1000 гривень. В Миколаєві, за словами банкіра Володимира Казиміра, купюри ще немає. А з 1 жовтня монети номіналом 1, 2 та 5 копійок припинили обіг. 25 копійок поступово вилучатимуть. Паперові гроші номіналом 1 та 2 гривні вже замінюють на монети. На черзі обмін 5 та 10 гривень. Ніна Булах, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.